Через оприлюднення фактів російського втручання у війну на сході України, а також через значні втрати з боку бойовиків, командування так званих 1-го та 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ отримало наказ знизити до 20% частку кадрових російських військовослужбовців у загонах, що перебувають на передових позиціях. Тому на окупованих територіях зараз триває примусова так звана мобілізація.